Подвір'я прибрали, дерева обрізали, майданчики пофарбували. У групах наводять лад. Кипить робота у 39-му садочку «Журавлик» в Ужгороді. Тут готуються до прийому дітей. Ми плануємо мати порядок. Ми наводимо порядок для того, щоб коли наші дітки прийдуть, у нас було чисто прибрано, майданчики помальовані. Все підготували для прийому дітей, як скаже керівництво, так і буде. На понад 300 дітей розрахований заклад. До війни тут було 217 вихованців. Деякі з них поїхали за кордон. Тож зараз збирають інформацію, хто готовий відвідувати садочок, аби зрозуміти, скільки місць можуть надати для переселенців. На весь період військового стану садочок працював. Працювали люди, готували садочок до того, що дітки будуть повертатися. Готовий повністю, приміщення всі готові, подвір'я, якщо можете подивитися, все перефарбовано, все зроблено. Питання про переселенців не стоїть ребром. Ми з радою душою будемо приймати цих діток. Значить, це буде рішення управління освіти згідно списку, згідно реєстрації, що вони є переселенці, і ми цих діток будемо облаштовувати в групах. Заскучили за садочками і самі дітки. Зацікавлені у відновленні роботи дошкілля, особливо ті батьки, які працюють, а малечу немає куди діти. Там садочки, я буду липити тут, а я хочу настоящий. Я вже так захотіла. Так, мабуть, треба. Ну, звичайно, щоб була така можливість, було б добре. Тому що, ну, звичайно, на роботу піти неможливо, якщо потрібно сидіти з дитиною. Звичайно, ми зараз не в тих умовах, щоб ще наймати няню, тобто треба і житло, і робота, і няню, ні, не вийде так. Із понеділка, 18 квітня, в Ужгороді відновлюють роботу дитячі садочки для дітей від 3 до 6 років. Ясельні та молодші групи поки що не працюватимуть. Про це повідомив ужгородський міський голова. Це рішення погоджено з районною і обласною військовими адміністраціями. Будуть працювати групи з дітьми віком з 3 до 4 років, з 4 до 5 років і відповідно з 5 до 6 років. Ясельні групи працювати не будуть у зв'язку з тим, що у випадку оголошення повітряної тривоги не буде можливості оперативно перемістити маленьких дітей у безпечні місця. Попри те, що з 15 квітня в Ужгороді припиняється опалювальний період, це не стосується освітніх та медичних закладів. Таке рішення прийняли 14 квітня на позачерговому засіданні виконкому. Варто додати, у Мукачеві та Берегові дошкільні заклади вже працюють. Мукачево повністю працюють, всі садочки, звісно, що не повний режим роботи, але працюють. В Берегові два садочки вже заклади дошкільної освіти підключилися, так, державні. Є приватні заклади дошкільні, які так само працюють. Ми зараз працюємо над тим, що в місті Ужгороді, в місті Хусті так само запрацювали заклади дошкільної освіти, хоча б точково, тому що є потреба. Активізувати заклади дошкілля у Закарпатті – один з пріоритетів Департаменту освіти і науки краю. Наразі вивчають питання, як вивільнити місця хоча б у одному, по можливості кількох садочках у населених пунктах регіону, адже у багатьох розмістилися переселенці.